Я керівник волонтерського проєкту «Тризуб Дентал» Ігор Ященко. Зараз я в пересувному стоматологічному кабінеті. Це повністю створено руками волонтерів. 25 жовтня, друзі, ви підете на виборчі ділянки і зробите свій вибір за когось із кандидатів. Зараз я дуже шкодую, що я не можу в Коломиї проголосувати за Миколу Андрійчука. Чому? Чому я шкодую? Тому що от зараз наш проєкт там «Тризуб Дентал» вже відомий, медійно розкручений. Ми є народними героями України. І це почесне звання заслужили наші люди, наші волонтери, які всупереч всім державним актам, документам створили цілу стоматологічну службу, системну допомогу. Одним з людей, хто був в істоках, і є якраз Микола Андрійчук. Коли ми ще думали, чи ми можемо бути корисними своїй вітчизні, він вже на базі добровольчого українського корпусу «Правий сектор» робив зуби добровольцям. Без галасу, без медійної підтримки, зібрав всі свої речі, все обладнання в свій бус, приїхав і робив зуби нашим хлопцям недалеко від лінії фронту. Це приклад і це позиція. Знаєте, якщо ви проголосуєте за Миколу Андрійчука, вам ніколи не буде за цей вибір соромно. Він газда в своєму хазяйстві. Він фахівець в своїй справі. І якщо навіть десь там в якихось справах там територіальної громади він на сьогоднішній день не дуже обізнаний, а я думаю, що він вже розібрався із цим, то це тимчасово. Він розбереться з усім. І єдине, що я можу сказати, йому нічого не треба, крім того, щоб поміняти нашу країну на краще. Він з цими думками пішов на Майдан, він з цими думками робить те, що він робить для наших захисників зараз, робить їм зуби. І він те саме зробить для вас, для своїх виборців. Довіряйте кращим. Слава Україні!